друзья, бачу в ваших глазах немой вопрос. Если люди Снежина сейчас на сцене, то кто ж на Дарницькому вокзалі молочкой торгує? Ферога, можно я, пользуясь случаем, передам привет моей вчительці по музыке? Давай. Шо ти, Клуша? Я на співочому полі виступаю, і мені твоє догоробчика гніздо і нафіг не пригодилось, поняли? Пацани, що ви несете? Какая клуша? Какая молочка? Это лига смеха! Здесь нормальными надо быть! Нормальными! Аліна, не бий себе в грудь, ще хуже буде. А ти вообще мене бісиш? Ти постоянно ігноруєш тих людей, которых считаєш тупими. Продовжимо. Та начнем уже. Дуракам закон не писан. Потанцуем, покайфуем. Друзья, в детстве самым сложным испытанием было выбить с батьком ковер. Ой, доця, це ти, я думав, реп'ях прилип. Студент, который не умеет давать взятки. На! Ой. У мене ж екзамен по вашому предмету. Це вам. Скумбрія. Ну, скумбрія, це що? Риба. Ну, да, риба. А щоб рибу поймати, що треба зробити? Поїхати на рибалку. Звісно, на рибалку, звісно. А на чому ми їдемо на рибалку, ну? На велосипеді. На велосипеді. А в велосипеді є що? Колесо. А в колесі є що? Ну? Подшипник. Ну, поставте ви три, ви що не бачите, що я дебіл, ну. Збилась мечта любого мера. Його честь назвали «Улицю в городі». Давай, давай, показуй табличку отменну мою. Давай. Давай, я сказав. В смислі вулиця Гниди? Моя фамілія Морденко. Ви коли на площі на День города виступали, люди не Морденко кричали. Слухай, ти у мене в тій культурі згниєш, поняв? Я тобі кажу. До кінця житті будеш матюки на остановках зарисовувати. Господин мер, там на вашій машині вашу вторую фамілію нацарапали. Сьогодні середа? Ні. То що тоді проститутка робить в моєму кабінеті? Куди я знаю? В смислі на машині? Гнида! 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 Позаходьте в кабінети! Я довго думав. Ти вийдеш за мене. Дурак? А. Зачем это вам? Хочу фамілію поміняти. Друзі, а в кінці ми хотіли б вас познайомити більше з нашим городом. Молодої жінки вкрали машину просто у дворі МРЕО міста Ніжинок. У Ніжині вкрали пам'ятник. Під Ніжином на Чернігівщині вкрали туалет. Уважаємо тренери, сьогодні у вас є унікальна можливість стати частинкою великої історії нашого города. Дуракам законні пісні, город Нежин. Спасибо! Нормік! Оце для новачків нормальний старт, да? Дякуємо, дякуємо. Супер!